Допомога, котра залежить від кожного з нас. Вже за 4 дні свято Миколая і малеча в очікуванні. Що він принесе? Хворостину чи все ж таки подарунки? І не так важливі ті цукерки, адже головне – це казка. Віру у щось неймовірне, добре, яскраве. А щоб кожна дитина відчувала радість свята, маємо і ми усі докласти зусиль. У Львові запрацювала благочинна фабрика Святого Миколая. І звідти наш репортаж. Це взяв. О, діти люблять. Вафельні батончики. Юрій збирає подарунок під подушку. Він утілить у життя зворушливу дитячу мрію із листа до Миколая. У соцмережі обрав прохання від дівчинки Маринки із Сиротинця. Уже придбав замовлені рюкзак і конструктор. Ну а яке ж свято без цукерок? Помічником чудотворця стає вже не вперше. І щоразу особисто вручає гостинці малечі. Адже певен, не менше ніж ласощів, дітлахи чекають уваги. Раніше я також не задумувався над тим. Це не потребує якихось значних зусиль або якихось великих коштів. Кожна людина може долучитися до цієї прекрасної справи, подарувати якусь частинку добра кожній дитині з інтернату, яка потребує цього. Добродіїв чекають і на фабриці Миколая. Звідси уже в понеділок увечері до осель львівських дітлахів вирушать 500 посланців святого. Студенти та школярі у вільний час готують подарунки для дітлахів. Це малечі з багатодітних та малозабезпечених сімей. Для кожного складають особливий пакунок, аби в особливу ніч вручити нужденним дітям. У мене сім'я з двома хлопцями 12 і 14 років. Я взяв для них книжку, енциклопедію, трішки канцелярії, зошити. Ще упродовж двох днів можна принести у палац мистецтв ручки, зошити і ласощі, а на один вечір замінити сани для Миколая. Також до нас можуть доєднуватися ще водії, які будуть 18 числа розвозити волонтерів по домівках, для того, щоб волонтери не носили ці тяжкі мішки. Миколай має завітати до кожної дитини, навіть у лікарняну палату. Тож уже впродовж 10 років шукають помічників і волонтери благодійного фонду «Крила надій». До свята збирають гостинці для недужих малюків, які змушені чекати на чудотворця у медзакладах. Аби долучитися, треба знайти у Фейсбуці сторінку «Миколай дітям у лікарнях». Там є список дітлахів, яким потрібна допомога. Обирайте і влаштовуйте сюрприз. Це Валерія, дитина, яка нас тішить постійними змінами іміджу. І ми шукаємо помічника Миколая, який подарить щось таке, що може потішити Леру. На ваш смак. Здебільшого це важкохворі діти, які потребують довготривалого лікування, тож прохання у них особливі. Також діти в нас просили інгалятори, інше обладнання, інші ліки, тому що це якби їхнє життя і їхнє здоров'я. Вартість інгалятора 4 тисячі гривень. Дуже просимо нам допомагати, тому що це дійсно необхідність. Діти роблять інгаляції щодня. Благодійники раді будь-якій допомозі. Нині, наприклад, украй потрібні добровольці, аби підписати для дітлахів 300 вітальних листівок. Також посланців Миколая чекають і у львівських храмах. У парафії всіх святих українського народу традиційно збирають для нужденних одяг. А з початком грудня встановлюють дерева або ж кошики бажань із листами з дитячими проханнями. Людина приходить, бачить ялинку, цікавиться, що тут таке. Підходить, бачить, що це акція до Святого Миколая, бере лист, дивиться потребу, приготовляє цей подаруночок. І з 12 по 15 грудня може принести цей подаруночок сюди до храму. Крім того, зробити добру справу до 17 грудня можна у 10 львівських кав'ярнях. Уперше там продаватимуть напої, гроші за які скерують на благодійність. Ніна Сукач, Антон Лакіза, Факти, ICTV.